Полтавській області, адміністративний центр Номенного району, розташована на річці Ташань. Нині з обох її берегів, історично-початково на високому правому березі, є лівого притоку річки Псел, басейні річки Дніпро. За 70 кілометрів на північний схід від обласного центру міста Полтава. І на історичний розвиток міста протягом всього періоду, з моменту, коли ми можемо за писемними документами точно створити його безперервне існування, тобто з 30-40-х років 17 століття, так є за польськими інвентарями 30-40-х років, і так є за картою Баплана, як видано в 1648 році, але, як відомо, на матеріалах 30-40-х років 17 століття. От з цього моменту безперервно Зіньків веде свою історію.